9 років поспіль легкоатлети Донецької області на закриття сезону збираються на Слов'янському курорті. Тут проходять змагання пам'яті заслуженого тренера України Миколи Ковальова. За традицією у кросі беруть участь найкращі легкоатлети області – вихованці спортивних шкіл. Большое количество представили Маріуполь, 3 спортивні школи, Харциз, Дружковка, Шахтерський район, Макеївка, Донецьк, Слов'янський, звісно, і пользуюсь можливістю, наші слов'янські легкоатлети теж приймають участь вне збірної команди, але тим не менше приймають в личному зачеті участь в цьому чемпіонаті. Близько 200 учасників, хлопці та дівчата, змагалися на різних дистанціях. Вік спортсменів організатори не обмежували. Тож найстаршому легкоатлету в цьому році виповнилось 64 роки. Дистанцію 8 тисяч метрів він подолав разом з вірною подругою Мотею. От прибіжали ми з Мотею. Вона зі мною тренується. Як тільки я починаю одягати спортивну форму, вона мгновенно ко мені. Полторашку ми з нею виграли на обласних соревнованнях. Слов'янські легкоатлети здобули перемогу серед навчальних закладів на дистанціях у 500 та 1000 метрів. У естафеті 4 по 1000 метрів найкращими стали горлівчани. Не поступилися вони і у особистому заліку. 1 кілометр дівчинки, город Харциск, Горловка, Маріуполь. Юноші 1000 метрів, Горловка, Харциск, Маріуполь. 2 кілометри дівчинки, Харциск, Слов'янськ, Горловка. Так, 3 кілометри дівчинки, Горловка, Маріуполь, Слов'янськ. Ну і от 6 кілометрів дівчинки, Горловка, Маріуполь, Харциск, а 8 кілометрів мужчини, Макеївка, знову Макеївка, Макеївка. Катерина Васильченка здобула золото на дистанції у 6 кілометрів. Дівчина впевнена, перемогу їй принесли наполегливі тренування. Ну, повинна бути огромна сила волі, перш за все, терпіння, виносливість повинна бути немаленька. Ну, звісно, треба тренуватися і тренуватися. Організаторами цьогорічних змагань стали Слов'янський відділ сім'ї, молоді та спорту, обласне управління у справах фізкультури та спорту і Федерація легкої атлетики Донецької області. Підтримала змагання і громадська ініціатива Олексія Азарова «Наш регіон», що відзначила переможців призами. Це об'єднує, це дозволяє молоді совершенствувати своє фізичне здоров'я, а найголовніше, це здорово, коли ми пам'ятаємо о тих людях, які внесли свою лепту в спорт нашого міста, області, України.